Вітаю! У Києві 20 в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Бєвич. Карети швидкої та рятувальники. У Черкасах мешканці житлового будинку отруїлися невідомими хімікатами. У якому стані люди? Трамп-гейт. Хто автор скарги на телефонну розмову Трампа? І чому інформатора взяли під захист спецслужби? Дідусь нації. У Парижі прощалися із 22-м президентом Франції Жаком Шираком. Як відбувалася церемонія? Президент Володимир Зеленський звільнив Олександра Данилюка. Про це свідчить указ на сайті глави держави. Я нагадаю, секретар РНБО був на посаді 4 місяці із 28 травня цього року. У команді Зеленського він відповідав за міжнародну, фінансову, економічну та банківську діяльність. Однак минулого тижня в Офісі президента повідомили, що Данилюк написав заяву перед візитом Зеленського у США. Однією із причин цього рішення називають конфлікт із главою Офісу президента Андрієм Богданом. Нова програма співпраці з МВФ може з'явитися вже у грудні. Про це сьогодні говорили у Кабміні. А ще анонсували останні законопроекти, які розкаже Ірина Розова. Старт левел. Так в уряді анонсували нову трирічну програму співпраці з МВФ. Деталі поки що не розголошують. Зараз проводять переговори, аби вже в грудні затвердити текст нового меморандуму, про який, як обіцяють українські міністри, поїдуть домовлятися в штаб-квартиру МВФ у Вашингтон уже за кілька тижнів. Формально. Зараз досі діє та програма, яка була розпочата давним-давно, відкрита ще минулого року. Реально відбуваються переговори для того, щоб почати нову трирічну програму. Ми розраховуємо, і з самого початку про це говорили, що ця програма буде розпочата в грудні місяці. На розгляд парламенту у середу рядовці подадуть низку законопроєктів. Зокрема, про легалізацію грального бізнесу. Основна ідея – прибрати з вулиць гральні автомати та перемістити їх у готелі. Виходити на вулицю, бачите всюди ці гральні автомати, поряд ломбарди. Я не думаю, що потрібно пояснювати, що це за біда. Величезна кількість людей від цього страждає. Крім того, в Кабміні планують впорядкувати видобуток бурштину. Зокрема, спростити процедуру отримання дозволів, заборонити експорт сировини та посилити кримінальну відповідальність за контрабанду сонячного каменю. А ще на розгляд парламенту представлять програму дій уряду. Згідно з нею, Кабміні обіцяють упродовж 5 років створити 1 мільйон робочих місць та залучити щонайменше 50 мільярдів іноземних інвестицій. Ірина Розова, Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Інформатор, який написав скаргу на Трампа через його дзвінок Зеленському, отримав федеральний захист. Ініціатор грандіозного скандалу тепер переховується і навіть побоюється за своє життя. Про нові подробиці події, фігурантом якої стала Україна, розкаже Дмитро Анопченко. Він стежить за тим, що відбувається у Вашингтоні. Американський майор Мельниченко. Людина, яка написала скаргу на Трампа. Його прагнуть бачити на слуханнях в Конгресі, щоб розпитати особисто. Його прізвище намагаються з'ясувати журналісти. З ним хотів би зустрітися особисто Трамп. Та поки що особа інформатора, який розпочав найграндіозніший скандал в сучасній історії Америки, невідома навіть президентові. Але він все одно побоюється за життя і безпеку. За даними CBS, інформатору зараз надали федеральний захист. Це передбачає і цілодобову охорону, і постійне перебування на таємних державних квартирах, адреси яких ніхто не знає, і які змінюються щокілька днів. А головне, фактично, повну ізоляцію від світу, щоб твої телефонні дзвінки або повідомлення у месенджерах ніхто не міг простежити. Складно сказати, чи є тут якийсь зв'язок. Але охорону надали після того, як Дональд Трамп написав в Твіттері, хоче зустрітися з інформатором особисто. Як і будь-який американець, я заслуговую зустрічі з моїм обвинувачем. Особливо у випадку, коли цей обвинувач, так званий інформатор, представив ідеальну бесіду з іноземним лідером абсолютно некоректним і брехливим чином. Більше того, Трамп переконаний, ця людина лише посередник і не сам збирав інформацію. І що його розмову із Зеленським та інші дані передав хтось інший, можливо, Кріт, що залишився в Білому домі ще від Обами. Президент називає його шпигуном, а преса з'ясувала, розслідування яких саме фактів Трамп намагався домогтися від Зеленського.
Нью-Йорк Таймс зараз пише, Дональд Трамп хоче знайти докази причетності України до втручання у минулі американські президентські вибори. За даними газети, у Білому домі глава держави начебто переконаний, що саме у Києві може бути її так званий сервер. Тобто зникле листування Хіларі Клінтон. Начебто стерті 33 тисячі повідомлень, які вона отримала, коли була держсекретарем, і зберігала у порушення правил не на захищеному державному, а на своєму власному сервері. Джерела «Нью-Йорк Таймс» розповідають, виявляється, Трамп впевнений, що у 2016-му якісь сили в Україні, пов'язані з демократами, саме із Києва цілеспрямовано поширювали компромат на нього і членів його команди. Нібито саме для отримання цих даних особистий адвокат Трампа Руді Джуліані і мав прилетіти в Україну. І в тій його місії Трамп і просив допомоги Зеленського в скандальній телефонній розмові. Правда це чи ні, але Конгрес налаштований вкрай рішуче, і в Нижній палаті дедалі більше тих, хто схиляється проголосувати за імпічмент. Опитування при цьому демонструють, понад 60% американців називають скандал навколо розмови Трампа і Зеленського великою проблемою для країни. Соціологічні дані, зібрані на замовлення телеканалу ABC, свідчать, 43% жителів країни, тобто практично кожен другий, вважають це питання надто серйозним. Але при цьому 51% громадян діями Трампа зовсім не здивовані. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Зупинити утиски свободи слова в Україні телеканал NewsOne просить Великобританію. Журналісти сьогодні подали у британське посольство звернення щодо порушення прав мовника. Документ містить дані про напади на працівників каналу та інші приклади тиску на ЗМІ. Я нагадаю, із проханням про допомогу до дипломатів різних країн уже звернулися колективи телеканалу 112 Україна та ZIK. Тепер медійники чекають на реакцію світової спільноти. Сьогодні ми під цією будівлею, також ми були в інших дипломатичних установах, де зверталися до них з проханням ознайомити з інформацією з нашою позицією, яку ми доносимо. Це і політичні утиски, і, власне, дії радикальних елементів на вулицях. Ми продовжуємо працювати в штатному режимі, але ми і паралельно намагаємось також у правовому полі якось вирішувати цю ситуацію. Ми подали заяву про вчинення кримінального правопорушення за статтею 171 стаття Кримінального кодексу, це перешкоджання журналістській діяльності. Вважаємо, що є такі ознаки у діях Нацради з питань телебачення і радіомовлення. У той же час колективи телеканалів NewsOne, ZIK та 112 Україна запевняють, що тиск чиниться не лише на журналістів, а й на керівництво ЗМІ. Зокрема, власника каналів нардепа від партії «Опозиційна платформа за життя» Тараса Козака вперше викликали на допит у СБУ. Я дуже здивувався, це було відкриттям сьогодні, що я незаконно придбав цей телеканал. Я зрозумів, що на телеканал 112 почалася дуже серйозна травля зі сторони влади, тому що те непідслідність цієї статті, що мене сьогодні викликали Служба безпеки України, це підслідність поліції. Я також ще сьогодні до мене другий слідчий підійшов, задав запитання, коли він хоче зі мною поспілкуватися по статті, це державна зрада, також для мене це все було сьогодні. Я бачу, що почалася дуже сьогодні травля телеканалів, які входять в мій холдинг. Або телеканали 112, NewsOne і ZIK. Транзитом газу через Україну у німецькому уряді тепер опікуватиметься граф Вальдерзея. Ангела Меркель призначила його уповноваженим з цього питання. Про це через свій твіттер повідомив український посол Німеччини Андрій Мельник. Він також зазначив, що новопризначений посадовець уже відвідав українську амбасаду у Берліні. Я нагадаю, 1 січня 2020 року закінчується 10-річний транзитний контракт між Нафтогазом та Газпромом. І російська сторона не веде активних перемог про його продовження, позаяк просуває власні альтернативні газогони «Північний потік-2» та «Турецький потік». За минулу добу на Донбасі 8 разів ворог порушував режим тиші. Українських військовиків обстрілювали із заборонених мінськими угодами мінометів, а також з гранатометів і БМП. На передовій в околицях міст Золоте та Попасна працював наш кореспондент Геннадій Вівденко. Ситуація в районі української оборони міст Золоте Попасне так само напружена. З вечора противник намагається наших спровокувати, доводиться давати адекватну відповідь. Однак позиції залишаються незмінними.
Ось уже який тиждень на українських позиціях у Луганській області неспокійно. Обстріли зазвичай тривають із 6-ї вечора і майже до самого ранку. Цієї ночі по оборонцях закінчили обстріл о 3-й ночі. Обстрілює як із 100-го калібра до 100-го, так і стрілецької. Сьогодні вночі обстрілював із АГСа. Подовірили, показали, що ми на місці, що ми слідимо, ми нікуди не уходимо, ми не спимо. Що готовий дати відпор. Люди успокоїлись і все. Потім до утра вже тишина. Українські позиції біля міста Золоте особливо важливі через можливе розведення тут військ та озброєння. Про таку ініціативу цього місяця заявило командування операції об'єднаних сил. Сторони мають відійти одна від одної на кілька кілометрів. Утім, це буде можливим тільки у разі, якщо ворог повністю припинить вогонь. Жодних розведень військ, немає, тому що це ще все наразі на останні планування. Це більше політичне поки що рішення. Ось, звичайно, якщо буде команда і протибор, та сторона незаконних збройних формувань буде виконувати домовленості, лише за цих умов будуть здійснюватися розвід військ. На припинення вогню сподіваються і місцеві жителі. Пенсіонер з міста Золоте Микола вночі знову чув звуки бою. Постріли чоловіка вже давно не лякають. Каже, страшніше, коли працює важка артилерія. То з автоматом там що постріляли, чуть-чуть і все. Вже к цьому привикли давно. Тут бомби взривалися, снаряди літали. І от тоді. Да, зараз буде спокійно. Українське військо і далі залишається на позиціях. Із Золотого, що на Луганщині, не відходитиме. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Луганської області. Чергова сесія ПАРЄ стартувала у французькому Страсбурзі. Уперше за багато років засідання відбувається без участі України. Я нагадаю, Верховна Рада вирішила не подавати до Страсбурга повноваження нової української делегації у ПАРЄ на осінню сесію. Відкриваючи її, президент Парламентської асамблеї Ради Європи Ліліан Моріс-Парскія заявила, що розчарована тим, що зустріч проходить без України. І наголосила, що Україна є важливим членом ПАРЄ. Діалог і співробітництво з українською делегацією є особливо важливим для мене, для всіх нас. Адже Україна є країною-членом нашої організації. Україна може розраховувати на нашу повну підтримку. У зв'язку з цим я розчарована, що український парламент не подав повноваження своєї нової делегації до відкриття цієї сесії. Відмова від участі у сесії у Страсбурзі може призвести до політичної самоізоляції України. Про це заявили в опозиційній платформі «За життя». На осінній сесії ПАРЄ планується розглянути ряд важливих для України і Європи питань, а саме питання захисту миру, захисту жертв тероризму, боротьбу із кліматичними змінами. Україна має припинити практику політичних демаршів і бойкотів і відстоювати у ПАРЄ власні інтереси, передусім щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. Йдеться у заяві цієї політсили. В опозиційній платформі «За життя» також наголосили, що готові замінити склад нинішньої делегації України у ПАРЄ. Пожежа, вибухи, десантування спецпризначенців і ліквідація техногенної катастрофи. На базі Центру підготовки Нацгвардії України відбулися масштабні навчання усіх підрозділів МВС. На заході був президент Зеленський, представники Туреччини, Франції, Сполучених Штатів. Більше у матеріалі. Вибух на промисловому підприємстві, зруйновані будівлі і лінії електропередач, під завалами десятки людей. За такою легендою розпочався перший етап навчань підрозділів МВС. Завдання – знешкодити пожежу, врятувати потерпілих і оцінити масштаби катастрофи. Літак у зоні видимості, здійснюється скидання 8 тонн води. Тепер Юрій Величко показує своє обладнання. Для захисту вибухотехніки використовують спеціальний костюм. Важить він 49 кілограмів. Має систему охолодження і кондиціонування, обладнаний зв'язком і освітленням. Здатен витримати вибух гранати. Для підходу та вилучення вибухонебезпечних предметів, які знаходяться в межах, де не можуть під'їхати роботи, одягається сапер в цей костюм, іде вилучати вибухонебезпечний предмет для того, щоб в дальнішому його знешкоджити. Наступний етап – знешкодження умовного противника. Для цього дві групи спецпризначенців десантувалися в зону проведення операції. Під час навчань свої дії відточили департамент оперативної дії КОРД. За допомогою штурмового собаки спецпідрозділ затримав умовного противника.
За перебігом операції на полігоні спостерігали президент України Володимир Зеленський, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ Республіки Туреччина Сулейман Цуйлу, представники посольств Франції та США в Україні. На дуже високому рівні наші хлопці і, до речі, що приємно, і дівчата, дійсно професіонали в деяких напрямках. Ми одні з найкращих в Європі. Я думаю, що ще пару років і будемо самими найкращими. Далі бачили нашу техніку і засоби різні, і техніку, яку використовують наші прикордонники, і Нацгвардія, і Нацполіція. Ну, я, чесно кажучи, вражений. Не знав, що у нас дійсно все на такому високому рівні. Президент підкреслив важливість навчань. Так українські фахівці залишатимуться на високому рівні. Олександр Васильченко, Дмитро Кученко, подробиці, телеканал «Інтер». У Боруці на 24 мільйони гривень запобігли працівники Служби безпеки. Схеми розтрат могли реалізувати на Полтавщині. Регіон бере участь у пілотному проєкті із розвитку екстреної меддопомоги. Заробити хотіли на купівлі автомобілів швидкої. Ціни на кожну машину були завищені на кількасот тисяч гривень. Схеми оборудок були розроблені за попереднього керівництва. Говорити про них почали після відкритого листа працівників міністерства щодо зриву держзакупівель. Інформацію про розслідування оприлюднив радник міністра охорони здоров'я Дмитро Раїмов. А профспілки наполягають на ретельному вивченні цієї історії, адже, за словами голови Конфедерації профспілок України, ці гроші могли спрямувати, приміром, на підвищення зарплат медпрацівникам. Саме ці гроші повинні йти на пенсії, ці гроші повинні йти на зарплати, ці гроші повинні йти на справжню, а не фейкову імені Уляни Супрун медичну реформу. Профспілки, Конфедерація профспілок України вимагає від Національного антикорупційного бюро, прокуратури, всіх новостворених і старих правоохоронних органів розслідувати ці факти і повернути всі ті гроші, які за ці останні кілька років під виглядом медичної реформи були вкрадені у простих українців. У Дніпрі затримали грабіжника. Напередодні чоловік викрав готівку із каси автозаправки. Усе зафіксували камери відеонагляду. Це допомогло поліції оперативно відстежити зловмисника. Коли чоловік на чорному БМВ опинився у полі зору патрульних, почалося переслідування. Правопорушника затримали, і ним виявився раніше судимий житель Дніпра. У затриманого вдома виявили цілий арсенал. Це автомат Калашникова, карабін Сайга, пістолет і 270 патронів. Зброю і боєприпаси вилучили і направили на експертизу. Поліція відкрила кримінальні провадження за крадіжку та незаконне поводження зі зброєю, а також боєприпасами. Чоловікові загрожує до 5 років ув'язнення. Масове отруєння у Черкасах. Мешканцям однієї із багатоповерхівок міста раптово стало зле. Семеро людей опинилися у лікарні. Що могло спричинити недугу? Дивіться далі. До лікарні за півдня потрапили одразу семеро мешканців цієї багатоповерхівки. Серед них п'ятеро дітей і двоє дорослих. Люди звернулись по медичну допомогу після того, як керуюча компанія провела дезінфекційну обробку в підвалі їхнього будинку. Мешканці стверджують, самопочуття різко почало погіршуватись, коли з квартирної вентиляції просочився їдкий білий дим. Те, що вони наклеїли на підвалі вивіску, що ми травимо блох, я ж не в підвалі живу. І блох у мене теж не травили. Тобто воно все пішло просто через вентиляційну шахту. Отравили чимось таким токсичним, що воно через витяжку просто попер білий дим. Діти рвали, діти кашляли, була одишка. Через підозру масового отруєння рятувальники змушені були евакуювати ще 20 мешканців 9-поверхівки. У самій же керуючій компанії сумніваються, що їхні роботи спричинили таке лихо. Кажуть, не раз використовували препарати і скарг від мешканців ніколи не було. Ми використовуємо самі сучасні засоби для шкідників і саме сучасне обладнання, яке є на ринку. А далі розслідування покаже. Я не можу бути впевнений 100% ні в чому. Я кажу, що ми використовуємо саме сучасне обладнання і самі сучасні препарати. За фактом масового отруєння людей прокуратура відкрила кримінальне провадження. Остаточну причину отруєння з'ясують слідчі. Івана Іліна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер». Підсумки курортного сезону підбивають в Одесі. Зокрема, дискутують про стан морської води. Брудною вона була чи чистою? Наші кореспонденти чули різні думки.
Лабораторний центр МОЗу. Щотижня місцеві фахівці беруть проби морської води на всіх пляжах Одеської області. Зокрема, визначають концентрацію шкідливих для людини мікроорганізмів. І тоді вже рекомендують, варто купатися на такому пляжі чи ні. Помутнення і газообразування – це присутствие лактозоположительних кишечних паличок. Якщо їх дуже велике кількість, то ми говоримо, що ми не рекомендуємо. Якість морської води на узбережжі Одещини в курортний сезон порівняно з минулорічним погіршилася удвічі. Если в прошлом году у нас нестандартная вода была в основном зафиксирована в Белгород-Днестровском районе, то в этом году у нас нестандартная вода была в основном в городе Одессе. Санлікарі заспокоюють. Загалом ситуація спричинена надзвичайною спекою у місті та потужними зливами. Однак в екологічній інспекції Кримсько-Чорноморського округу з цим не погоджуються. Кажуть, акваторія забруднюється, приміром, через аварійний стан системи водовідведення. І додають відео. Це серпень. На пляжі Аркадія під час дощу б'ють фонтани брудної води. Науковці заспокоюють, не варто панікувати. Мовляв, море тут завжди було брудніше, аніж, скажімо, у Криму, через наявність трьох річок. Однак при цьому вчені стурбовані тим, що останніми роками одеські комерсанти просто на піску будують не лише ресторани, а й готелі і житлові комплекси. Что вы думаете, эти все рестораны имеют свою систему насосную подачи воды наверх и врезка в существующую канализацию? Скорее всего, закапывают эти трубы в песок. В Одеській мерії це заперечують. Вони підключаються к централізованим сетям водоснабження і водоотведення. І якщо цей договор не буде заключений, цей об'єкт ніколи не буде введений в експлуатацію. Що ж до брудних фонтанів на пляжах Аркадії, то ми знайшли ці місця та, до прикладу, побачили прямо на піску каналізаційний люк. У мерії нас запевнили, це частина зливового колектору. Хоча й визнали, труба дірява, її слід ремонтувати. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Обдертий фасад, дірявий фундамент, пічне опалення та ще й вбиральні на дворі. У таких умовах навчаються діти у прикарпатському селі Небиліво. Чи є в них шанс не задубіти взимку, розкаже Жанна Дучак. Гірське село Небилів. У його центрі обабіч дороги три корпуси школи. Кожен ніби пам'ятка історії. Цей корпус побудований у нас у 1906 році. Власне, дуже високі. Ну, коридори темні, бо то, що у нас вікна на обидві сторони, коридори такі темненькі. Ну, але так півбіди. Дуже високо просто, зато тепла не вистачає. Холодно і в цьому корпусі, схожому на хату-мазанку. Звали будівлю ще у 1956-му. Нині тут навчається більше, як 70 дітей. Ця штукатурка вже з роками повністю відпадає. Ми її зробили так, колись було косметично, воно знову відпало. Фундамент треба обливати обов'язково, тому що там внизу пусто. Іде холодне повітря і підлога, звичайно, холодна. Найскладніше учням зимою. Температура в приміщеннях не піднімається вище 15 градусів. У люті морози навчання доводиться припиняти. Опалюють у класах і досі пічками. Взимку холодно. Що батькам, що, якщо діти ходили менше, що батькам, що дітям. Я як навчалася, там теж було холодно. Ми самі топили, самі дрова приносили з дому. Топили. Мусили якось. Грубки старі, самий корпус старий, підлоги зі діри. Та й холодно. А ще немає води в вбиральні на дворі. Та відмовитися від цього корпусу школа не може. У селі щороку збільшується кількість учнів. Зараз їх понад пів тисячі. 76 дітей в даний період часу, якщо б ми закрили корпус, не мають де дітися. Двозмінне навчання чому не підходить? Тому що доїжджають учні із Слободи-Небилівської. Навіть в першу зміну вони закінчують навчання о 4-й годині. Старий корпус ще довго служитиме, переконує директорка, якщо його капітально відремонтувати. Однак наразі гроші вибули тільки на перекриття даху, заміну вікон і утеплення підлоги. Так, у нас тут в цьому приміщенні навчається 4-й клас. Цього року, минулого року, ми поміняли ліноль, постелили, провели батареї, але поки що у нас пічне опалення в класі. Щоб підключити електроопалення, потрібно 30 тисяч гривень. Їх пообіцяла виділити місцева влада.
Та якщо не залити фундамент і не утеплити фасад, тепло втрачатиметься, пояснюють учителі. А в управлінні освіти не приховують. До кінця року за ці роботи не братимуться. Мовляв, в районі ще 33 школи і на всі не вистачає коштів. Зараз закінчення року виконувати зовнішні роботи вже, напевно, занадто пізно, але у першочергові завдання цей об'єкт буде включений. Ну і питання там ще стоїть, є кошти обласного бюджету зараз буде, що ми зробимо, підведемо воду і внутрішній туалет. Це все у тому старому корпусі, аби діти не бігали через дорогу. Окрім ремонту старих корпусів, батьки та вчителі мріють про розширення школи. Адже в кожному класі зараз більше, ніж по 30 учнів. Будувати треба, визнають і чиновники. Однак на зведення нового корпусу необхідно кілька десятків мільйонів гривень. Тож, коли це стане можливим, прогнозувати не береться ніхто. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Запоріжжі невдоволені батьки на кілька годин заблокували рух автотранспорту. Що відбувається у місцевій школі і чому терпець дорослих увірвався? Про це наші кореспонденти. І так кілька годин. Нервують водії, нервують пішоходи. Перейти дорогу невозможно. Третій клас, а ми водимо, тому що ми боїмося відпускати дітей. Конфлікт виник через пішохідний перехід на вулиці Юності, що в одному з мікрорайонів Запоріжжя. Терпець людей увірвався, коли кілька днів тому тут в черговий раз просто на зебрі збили дитину по дорозі до школи. Я лично тільки була в лікарні, я бачила стан дитини. Дитина приоткриває очі, плаче, болить голова, їй роблять укол, засипає. Більшість з учасників акції – батьки учнів 88-ї школи, розташованої поруч. Вимога проста – встановити світлофор та покласти навколо школи лежачих поліцейських. Ми почали дану ініціативу років 6-7 назад. Це відписки з різних організацій, починаючи з адміністрації обл, райадміністрації, заканчивая поліцією і іншими службами, ну, допустим, там, дорожним департаментом. Це відкази по нашим прошенням. Встановлення таких об'єктів на цій ділянці дороги недоцільне, відповідають чиновники. А цей знак дорожний закрит деревом, його не видно, що там. І нет ні одного знака школи, діти. Діти, ні одного знака, ні з одної сторони, ні з другої сторони. Якщо до них не дослухатимуться, батьки погрожують масштабнішими акціями. В п'ятницю буде масове перекриття, буде от цього, от того і от тут. Якщо до п'ятниці ніяких не буде дійсно. Давайте ми зараз не будемо ставити умови співробітникам поліції, що ви будете перекривати. Ми розуміємо вашу проблему, давайте її вирішити цивілізовано. Місцеві чиновники обіцяють вирішити питання. Следующую сессию будем просить деньги срочно на установление светофорного объекта. Все. Я сейчас только мы, районная администрация, мы бюджетная как бы организация. Мы можем только заказать, а депутаты могут дать. Лише після почутих обіцянок люди звільнили дорогу для машин. Тепер чекатимуть рішення міськради. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя. Чергове слухання у гучній справі ужгородських наркоторговців. Сьогодні апеляційний суд мав розглянути скаргу на розмір застави, встановлену одному із фігурантів. Чим завершилося це засідання, дивіться далі. Закарпатський апеляційний суд. Сьогодні тут розглядають справу одного з підозрюваних у налагодженні збуту наркотиків на Закарпатті. Чоловіка та ще 8 інших фігурантів справи затримали ще 17 вересня. Минулого тижня Ужгородський міськрайонний суд обрав йому запобіжний захід. Тримання під вартою із можливістю внести заставу – 144 тисячі гривень. Прокуратура подала апеляцію, вимагають збільшити суму майже до мільйона гривень. Та от підозрюваного у суді немає. Вважаю, що розгляд вказаної апеляційної скарги без його участі проводити неможливо у зв'язку з недопущенням його порушення його прав. Тож розгляд переносять. У зв'язку з недопущенням порушення прав на захист підозрюваного Федаста, розгляд апеляційної скарги прокурора в цьому сьогодні на судовому засіданні здійснити неможливо. Відповідно, пане Євгенійовичу, відкладення розгляду апеляційної скарги на інший термін, на іншу дату. Адвокат каже, підозрюваний попередню суму застави не сплатив, тому знаходиться в ізоляторі тимчасового утримання, прямо навпроти будівлі суду. Чому підзахисного немає на засіданні, не знає. Ну, по-перше, мала бути інформація у суду, де особа знаходиться. Я так розумію, що суд
навіть не був повідомлений про те, що дана особа знаходиться під вартою. В суді ж запевняють, підозрюваного про засідання суду повідомили завчасно – листом на домашню адресу. Він був повідомлений, знову наголошує, встановленому законом порядку, відповідно, за домашньою адресою. Чому в суді не знали про те, що підозрюваний перебуває в ізоляторі, не розуміють і в прокуратурі. Забезпечення участі підозрюваних в судових засіданнях покладається на суд. Судді ж кажуть, прокурор не заперечував проти перенесення справи, тому слухатимуть підозрюваного вже 3 жовтня. Тоді ж розглянуть апеляційні скарги іще щодо 2 фігурантів. Всього у налагоджені схеми збуту психотропних речовин на Закарпатті підозрюють 9 людей. Нагадую, їх правоохоронці затримали 17 вересня під час масштабної спецоперації в Ужгороді. Тоді у місті провели 40 обшуків. У ймовірних наркобізнесменів вилучили наркотиків на 500 000 гривень, а ще зброю та чималу суму грошей. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Їздити зі світлом уже від завтра за містом водіям доведеться вмикати фари або денні ходові вогні, незалежно від часу доби. Вимога діятиме до 1 травня і є обов'язковою. Вона прописана у правилах дорожнього руху. За виконанням стежитиме Нацполіція. Усе це задля безпеки самих водіїв. І також із 1 жовтня сортувати сміття буде обов'язковим для усіх готелів України. А сьогодні у столиці обговорювали плани розвитку переробки побутових відходів. Які перспективи має Україна, розкаже Ігор Левинок. 5 сміттєпереробних заводів за 5 років. Україна не буде смітником для Європи. Нам потрібна національна реформа у сфері поводження з побутовими відходами. Такі меседжі лунають на першому в Україні великому форумі з питань перероблення непотребу. Майже всі відходи, що утворюються в Україні, потрапляють на сміттєзвалища. Одне з нагальних питань – зобов'язання виробників забезпечувати переробку та утилізацію своєї продукції після її споживання. Це передбачено чинним законом про відходи. Втім, механізму реалізації цього обов'язку в Україні немає досі. На відміну від Європи, де існує розширена відповідальність виробника. Це наша мета, щоб споживач не платив двічі за те, за що він вже заплатив, коли придбав товарну продукцію в упаковці. Виробник повинен взяти цю упаковку і передати на перероблення. А від споживача буде лише одне прохання – роздільно розкласти ці відходи в ті контейнери, які будуть запропоновані. Виготовив товар, подбай про утилізацію його тари чи упаковки. Цей принцип для виробників в Україні теж має стати законом. Відповідні нормативні документи вже готуються на розгляд парламенту. Втім, остаточно проблему непотребу це не вирішить. Країні потрібна сучасна техніка і цивілізовані сміттєпереробні підприємства. Максимальное количество вторичных ресурсов отобрать – это первая задача. И для этого нужен раздельный сбор, для начала хотя бы так называемой сухой фракции. И для этого нужно строить сортировальные линии, чтобы сортировать эти отходы. Ось один з новітніх зразків українського виробництва – дробильна машина. Меле пластик, дерево, залізо і навіть бетон. Конструюємо, виготовляємо, от тільки продаємо, здебільшого за кордон. Вона працює на дистанційному управлінні. Одна людина керує одночасно загрузкою і одночасно керує управлінням машини. Ця техніка коштує порядку 3,5 мільйонів гривень. Зі сміттєпереробними заводами в Україні становище набагато гірше. Їх майже не будують. Потрібен закон, який гарантує інвестору окупність цього підприємства. Йому потрібно 3 речі. Довготривалий контракт, вартість сміття, вартість, по якій буде приймати його підприємство сміття, і гарантії обсягу завезення відходів на теж тривалий період. Україна має достатній потенціал для створення інфраструктури переробки сміття. Досвід інших країн показує, розширена відповідальність допомагає створити багатомільярдний бізнес з утилізації відходів. А це робочі місця і зменшення використання природних ресурсів. Ігор Левинок, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер». Масові гуляння в Умані. Там зустріли 5780 рік за юдейським календарем. Я нагадаю, щороку до міста з'їжджаються десятки тисяч хасидів. Чи спокійним було цьогорічне святкування, бачив Стас Кухарчук. Музика.
Ця вечірня передноворічна молитва у паломницькому кварталі із заходом сонця переростає у шалене гуляння. Так паломники-хасиди зі всього світу зустрічають в українській Умані свій 5780 рік. З першою зіркою на небі вони сідають за столи, а вдосталь підкріпившись, ідуть на вулицю витанцьовувати та співати. Радіти життю, як заповідав духовний лідер Цадик Нахман. Його могилу у середмісті Умані знайшли наприкінці минулого століття. За іудейським повір'ям, свята земля та молитва гарантують щастя на весь прийдешній рік. Тож гуляли хасиди до світанку. Пані Оксана теж разом із паломниками зустрічала Новий рік. Щоправда, як помічник кухаря. На час свята жінка влаштувалась на роботу до хасидської родини. Буває, ось йдемо, як ночі додому, то можуть викрикнути нецензурною лайкою. Але ми не обращаємо внимання, тому що, бачите, в них такі закони, що жінка не повинна ходити на цей праздник. Та й ходити по місцях паломництва – сумнівне задоволення. Буквально за кілька годин масових гулянь вулиця Пушкіна перетворюється на суцільний смітник. Весь непотріб хасиди кидають прямо під ноги, а комунальні служби заледве встигають прибирати. Безсонна ніч і на ранок паломницький квартал не впізнати. Вантажник сміттєвоза Руслан від втоми на силу говорить. Від учорашнього вечора він уже в шосте вивозить накидане. Ну, бачите, чисто. Співаємо. Не досипаємо, співаємо. Відносно чисто і абсолютно безпечно. За гулянням хасидів у цю ніч чатували 500 українських та 20 ізраїльських поліцейських. На ранок у поліції констатують, святкування минуло значно спокійніше, ніж з'їзд паломників. Загалом під час перебування хасидів були зареєстровані кримінальні провадження, серед яких були крадіжки, пограбування, вилучення наркотичних засобів. Серед місцевих громадян і так само серед паломників були вилучені наркотичні засоби, зафіксовані такі випадки. До вівторка правоохоронці зможуть дещо розслабитися. Дві доби паломники молитимуться, а потім почнуть збиратися додому. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. Партія Себастьяна Курца виграла позачергові вибори в Австрії. Очолювану ним народну партію підтримали близько 40% громадян. І з ким тепер доведеться поліцилі формувати уряд? І чи повернуться до влади прихильні до Росії праворадикали? З'ясувала Ольга Жидецька. Австрійська народна партія, очолювана канцлером Себастьяном Курцем, святкує перемогу. На дочасних парламентських виборах поліцила здобула майже 40% народної підтримки. Аплодисменти всім, хто працював і боровся за нас в останні тижні та місяці, усій нашій команді, але насамперед нашим виборцям за їхню довіру. А от колишні коаліційні партнери консерваторів з Народної партії, праворадикальні популісти, які тріумфували на виборах 2 роки тому, нині втратили аж 10% підтримки. Політсила набрала 17% голосів. Колись високі рейтинги партії «Свободи» знищив травневий скандал довкола її лідера. Журналісти оприлюднили відеозаписи, на яких чинний тоді віце-прем'єр Гайнц Крістіан Штрахе домовлявся з нібито племінницею російського олігарха про співпрацю. Обіцяв державні контракти в обмін на підтримку партії. Це й розвалило уряд та змусило австрійців знову йти на виборчі дільниці. Нині ж на урядові портфелі всерйоз претендуватиме і партія «Зелених», яка здобула 12%. Поки ми не будемо формулювати жодних умов для приєднання до коаліції, але ми відкриті до перемовин. Ми добре до них підготувалися і можу сказати, що це буде кампанія за зміни в цій країні, особливо в царині захисту клімату. Окрім того, до австрійського парламенту проходять соціал-демократи з найгіршим у своїй історії результатом та ліберальний форум. Головна ж інтрига – з ким партія Курца об'єднається цього разу. Адже попри впевнену перемогу, самотужки сформувати уряд консерватори не в змозі. Пересічні ж австрійці, втомлені політичними скандалами, воліють бачити у владі нові обличчя і сподіваються, що майбутній канцлер не припуститься тих самих праворадикальних помилок. Можливо, центристсько-лівий уряд – це те, на що я сподіваюся. Нам треба взяти під контроль наше майбутнє, енергетику, зайнятість та економіку. За цим майбутнє Австрії. Поки ж лідер Народної партії Себастьян Курц, який має всі шанси знову повернутися до канцлерського крісла, оголосив, розглядає всі можливі комбінації майбутньої коаліції. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер.
Сусідські розбірки. Болгарія може заблокувати вступ Македонії до ЄС через відомого революціонера. Чим у Скоп'ї не догодили офіційній Софії, розкаже Олена Абрамович. Північна Македонія буде в ЄС. Шлях до приєднання країни відкритий, були переконані в Брюсселі. Уже навіть дату початку переговорів затвердили – 17 жовтня. Утім, з'явилася чергова перепона. Сусіди македонців, болгари, пообіцяли ветувати рішення, доки країни не з'ясують кілька спірних історичних моментів. Болгарія завжди підтримувала європейську перспективу для країн Західних Балкан, включно з Північною Македонією. Та ця підтримка ніколи не була безумовною. Від Північної Македонії вимагають визнати революціонера Гоце Делчева етнічним болгарином. Він – національний герой обох держав. Вів визвольний рух балканських народів проти османського іга. Аби вирішити спірне питання про приналежність Делчева, навіть створили спільну болгарсько-македонську комісію. Але після того, як днями президент Північної Македонії назвав революціонера македонцем, питання стало руба. Наша позиція чітка. Для них важливо бути прийнятими до євроспільноти, але вони повинні усвідомити, все залежить від них і не може бути зроблено нашим коштом через підміну історії. Інструментів для того, щоб блокувати Скоп'я, у болгарів достатньо, заявив прем'єр країни. Тож після розв'язання історичного конфлікту з Грецією щодо своєї назви, тепер Північній Македонії доведеться порозумітися із болгарськими сусідами. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Франції загальнонаціональний день жалоби. У Парижі поховали одного із найвидатніших політиків країни – Жака Ширака. Двічі він був прем'єр-міністром та ще двічі президентом. Хто зі світових лідерів приїхав на церемонію прощання і який слід залишив Жак Ширак в історії, розкаже Світлана Черницька. Останні військові почесті для 22-го президента Франції. Церемонію прощання із Жаком Шираком очолив його наступник і нинішній очільник країни Еммануель Макрон. Урочистості відбуваються у будинку інвалідів. Це одна із найвизначніших пам'яток Парижа. І тут же протягом вихідних попрощатися із політиком могли усі бажаючі. Незважаючи на проливні дощі, черга подекуди сягала кілометра. Мені пощастило познайомитися з ним. Він був дуже доброю людиною. Я завжди з ніжністю згадуватиму його. Він був дуже близьким до народу Франції, зробив чимало хорошого для нас. Таких, як він, більше немає. Під оплески перехожих та у супроводі військових кортеж із домовиною рушає до церкви Сен-Сюльпіс. Тут вже від ранку натовп людей. Він випромінював теплоту, був дуже харизматичним. Не всі президенти наділені такими здібностями. Для мене було вкрай важливо прийти сюди. Це наче виконати свій обов'язок перед ним. На панахиду з'їхалися близько 80 теперішніх та колишніх лідерів. Це президенти, прем'єри, очільники євроінституцій. Серед присутніх усі три екс-президенти Франції, які дожили до цих днів. Попередник Ширака Валерій Жескар Дестен та наступники Ніколя Саркозі і Франсуа Оланд. А серед заокеанських гостей екс-президент США Білл Клінтон. Він завжди стояв на захисті інтересів французького народу. А ще вмів об'єднувати людей, а не розділяти їх. Лише подивіться, хто приїхав сьогодні. Він вмів об'єднувати людей. З оплесками зустріли молодшу дочку Ширака Клод. А от 86-річна дружина Бернадет на панахиду не приїхала. Здоров'я не дозволило. Спеціально на знак пам'яті про політика задзвонив найбільший дзвін собору Паризької Богоматері. Це сталося вперше після пожежі. Похоронили Ширака на кладовищі Монпарнас, поруч з могилою старшої дочки Лоренс. Її смерть від анорексії 3 роки тому стала великим ударом для екс-президента. Здоров'я політика підкосили і корупційні скандали останніх років, хоча сам він спростовував усі звинувачення. Жака Ширака поважають за сміливість протистояти США і рішення не відправляти війська до Іраку. Саме за його президентства Франція перейшла на євровалюту. Згідно з опитуваннями, третина французів вважають його найкращим президентом в історії країни.
Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». До яких наслідків призвели найпотужні зливи в Індії? Яка вона, нова космічна ракета Ілона Маска? Та чому серед місця Лондона заполонили вівці? Про це та не тільки у нашому огляді. Щонайменше 130 людей загинули внаслідок масштабних повеней та сувів ґрунту на північному сході Індії. Мусонні зливи не вщухають у регіоні вже кілька днів. У штаті Біхар, окрім навчальних закладів, не працюють установи та крамниці. Призупинено роботу залізниці. У сусідньому штаті Утар-Прадеш з відпусток викликали усіх державних службовців. До рятувально-пошукових операцій залучили військових. Вони доправляють у райони лиха харчі та медикаменти для постраждалих. Синоптики попередили, що дощитиме в регіоні ще кілька днів. Режим надзвичайної ситуації запровадила влада американського штату Монтана. Регіон накрила найпотужніша за останні 85 років снігова буря. В деяких районах товща снігу сягнула метра. Опади пошкодили лінії електропередач, заблокували дороги. Школи та дитячі садки тимчасово припинили роботу. Чи постраждав хтось від стихії – невідомо. За прогнозами синоптиків, буря триватиме до кінця тижня, після чого температура має підвищитися. Відтак місцева влада очікує, що сніг, який почне танути, може спричинити чималі повені. Щонайменше одна людина загинула унаслідок пожежі в таборі мігрантів на острові Лесбос. Спалахнули контейнери, що слугують житлом для шукачів притулку. Нині рятувальники розбирають руїни на згарищі, щоби з'ясувати, чи є ще жертви та чому спалахнуло. У переповненому таборі нині зібралося понад 12 тисяч нелегалів, які прагнуть отримати статус біженця у Європі. Тільки у серпні сюди прибуло 9 тисяч людей. Це найбільша кількість, відколи 3 роки тому ЄС та Туреччина домовилися перекрити нелегальний маршрут, який пролягав через Егейське море. Ілон Маск представив новий варіант своєї надважкої ракети Starship. Її перший випробувальний політ планують здійснити в найближчі 2 місяці. Starship – це проект SpaceX з освоєння глибокого космосу. Корабель зможе перевозити до сотні людей і 100 тонн вантажу. Водночас його планують використовувати не лише в місячних і марсіанських місіях, але також для доправляння вантажів на орбіту і людей у будь-яку точку Землі. Перший орбітальний політ Starship може відбутися через півроку, а вже 2020-го ним вирушать у космос люди. НАСА відправить на Марс ім'я кожного охочого. Єдине, що потрібно – зареєструватися на сайті організації. Акція завершується сьогодні. Імена усіх зареєстрованих зафіксують на спеціальному мікрочіпі. Його разом з космічним апаратом відправлять на Червону планету в липні наступного року. Наразі найбільше зареєстрованих із Туреччини – 2,5 мільйони. На другому місці Індія – понад 1,5 мільйона. У США цю ідею підтримали 1 300 000. В Україні бажаючих відправити на Марс своє ім'я 56 тисяч. Серед місця Лондона заполонили вівці. За давньою традицією, пастухи перегнали отару через лондонський міст. Колись єдину переправу, що з'єднувала правий і лівий боки Темзи. Якщо колись цим шляхом вівчарі повертали свою худобу з літніх пасовищ, то нині це данина звичаю. І добра нагода показати мешканцям кам'яних джунглів, звідкіля на полицях крамниць беруться молоко, м'ясо та вовняні речі. Попри не надто сприятливу для прогулянок погоду, подивитися на рухання овець зібралися сотні лондонців. Це всі новини на сьогодні. Легкого та вдалого нам всім тижня. Побачимо завтра.